Ще один важкий напрямок фронту – Харківський. Про ситуацію там поговоримо далі з Володимиром Черняком, офіцером бригади «Рубіж» Нацгвардії України. Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! І одразу ж прошу наших глядачів долучитися до збору. Розвідникам бригади «Рубіж» потрібне обладнання для нічної роботи. Задонатити можна за QR-кодом, який ви зараз бачите на своїх екранах, або переказати гроші за номером картки. Кожна ваша гривня допомагає нашим бійцям протистояти ворогу і нищити його на нашій землі. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, наскільки важливі от такі прилади під час роботи вночі? Ну, кожен з громадян України має насамперед розуміти, що добре підготовлені бійці, найкраще підготовлені, можна сказати, вони перш за все потребують відповідного спорядження. Тобто, якщо ви хочете, щоб наші розвідники, які є безумовно прекрасно підготовленими, виконували свої задачі на 100%, для того, щоб противник не відчував себе в спокої, навіть в глибині своєї території в нічний час, то, будь ласка, прошу всіх приєднуватися до збору та посилювати нашу оборону. Ми так само доєднуємося до ваших слів, закликаємо всіх небайдужих донатити, допомагати нашим захисникам нищити ворога, нашим розвідникам теж робити це. Тому, будь ласка, допомагайте, кожна гривня наближає нашу перемогу. Поки люди донатять, до речі, QR-код ви зараз бачите на своїх екранах, власне, поки люди донатять, розкажіть про оперативну ситуацію на вашій ділянці фронту. Як діє ворог? В зоні відповідальності 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» ситуація контрольована. За останню добу противник активних штурмових дій не здійснював, але потрібно розуміти, що Харківський напрямок – це доволі неоднорідний напрямок, де противник діє абсолютно по-різному. На нашому напрямку противник зосередився саме на розвідці та обстрілах прилеглих територій, так як зараз ми спостерігаємо значну розвідку наступальних шляхів противником, тобто можна сказати, що противник готується до подальших активних наступальних дій. Піхота зараз противника активно зводить фортифікаційні споруди. Ґрунт на Харківщині є доволі м'яким, що дозволяє їм ефективно це робити, так як ми знаємо, вони в інженерній справі завжди були добре підготовлені. Наші підрозділи БПЛА навіть зазначають, що вони свої нори, траншеї і так далі намагаються обладнати максимально під кронами дерев, щоб захиститися від FPV-дронів та від скидів з наших БПЛА. То противник зараз діє максимально обережно, готується. Ми, звичайно, за цим активно спостерігаємо, реагуємо на всі можливі виклики та загрози максимально ефективно та максимально швидко. Пане Володимире, росіяни намагаються вклинитися в оборону України, зосереджуючи свої сили біля Глибокого та Вовчанська. Якими силами окупанти намагаються прорвати нашу оборону і що і кого кидають у бій? Так, дійсно, противник останнім часом активно намагається вклинитися в нашу оборону. В основному він задіює свої мотострілецькі бригади, десантно-штурмові бригади та розвідувальні бригади. Діє також російське ГРУ. Варто зазначити, що наші розвідники деякий час тому зіткнулися з розвідувальною групою противника. Також варто зазначити, що в простонароді зеленка на Харківщині є дуже густою, тому відповідно спостерігати за переміщеннями таких груп є доволі складно. І в останній момент вдалося виявити таку групу і її знищити в повному складі. Основний кулак, можна сказати, наступу росіян – це десантно-штурмові та мотострілецькі бригади. Він їх активно стирає об нашу оборону. Наші захисники, звичайно, діють, безумовно, дуже професійно. Росія під час кожного штурму, вона несе дуже великі втрати і в техніці, і в особовому складі, та постійно підтягує свої резерви, щоб ці втрати поповнити. Але так, дійсно, є дуже активні спроби противника саме продавити цю ділянку фронту, щоб вклинитись в нашу оборону. І саме для того, щоб розвідники бригади «Рубіж» Національної гвардії України могли швидко виявляти противника на підході до наших позицій і вдень, і вночі, будь ласка, допомагайте, збирайте на прилади нічного бачення. Це дуже важливо для того, щоб виявляти ворога вночі і вдало нищити.
QR-код ви зараз бачите на своїх екранах. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, чи спостерігаєте на цій ділянці фронту підтягування резервів окупантів? Так, звичайно, противник постійно підтягує свої резерви. Справа в тому, що він намагається діяти доволі розумно, і кожного разу, коли його підрозділ несе втрати, ну там, наприклад, до 40%, а згідно російських книжечок, від 30% комплекту підрозділ вже вважається небоєздатним, то він вичікує, щоб десь підрозділ, ну так, поніс непогані такі втрати і постійно старається поновлювати його кількість. Тому що штурми він здійснює, ну, з нормальною такою кількістю особового складу. Тобто він зараз старається не діяти малими групами, максимально старається продавлювати нашу оборону. Для цього постійно потрібні резерви, люди, боєприпаси. Також активно вони боєприпаси підвозять і активно застосовують авіацію, артилерію. Ну і в нього доволі великий спектр насправді озброєння, яке він може застосовувати. Пане Володимире, за даними військових, із метою посилення передових позицій ворог перемістив кілька груп у районі населеного пункту Сотницький Козачок. От що там відбувається? Чи здатні окупанти відкрити там нову ділянку фронту? Кожен українець має розуміти, що на абсолютно кожній точці, де проходить лінія кордону України та Росії, яка зараз, ну, умовно позначена зеленим кольором, там нічого не відбувається, там може бути відкрита нова ділянка фронту. Так як росіяни зараз стараються максимально відволікати, відтягувати українські сили, розтягувати їх по всій лінії бойового зіткнення. І це ми побачили в районі населеного пункту Сотницький Козачок, звідки росіяни в останні дні почали активно прострілювати українські території. Ну, звичайно, що це може бути новою ділянкою фронту. Я думаю, що росіяни зараз активно спостерігають за тим, де українська оборона є слабшою, де сильнішою. Вони активно прощупують, якщо вони виявлять, що дійсно в тому районі вона є слабшою. Тобто, якщо там немає якоїсь миттєвої та сильної реакції від української сторони, вони будуть спробувати вже туди підтягувати максимальну кількість своїх резервів. Ціль у них одна – це дістатися до Харкова. Яким чином вони це зроблять, їм, в принципі, неважливо, так як вони зараз, повторюсь, діють розумно. Але і українські захисники діють миттєво, реагують відповідно до всім загрозам. Тому можна сказати, що ми до цього готові. Вони можуть діяти як завгодно, в них мало що вийде. А я вкотре нагадую, що бригада «Рубіж» Нацгвардії України оголосила збір для своїх розвідників на прилади нічного бачення. Тож, будь ласка, QR-коди ви зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, донатьте. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожна гривня наближає нашу перемогу. Також ви це інтерв'ю, цю розмову можете побачити на нашому YouTube-каналі. Для того, щоб, знову ж таки, дізнатися оперативну ситуацію на Харківщині, побачити QR-код і задонатити. Дякую вам дуже, пане Володимире, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Вазаємо. Нагадаю, це був Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Нацгвардії України.